Щодня вимушені переселенці та біженці з інших країн приходять до ресторану в Нижньому селищі. З перших днів війни тут влаштували безкоштовну їдальню. Приїхали в апрелі, їдимо кожен день, все дуже вкусно, добре, велике спасибо, це сильна підтримка. Спасибо. Хотілося б поблагодарити цей ресторан. Він нас на самом деле так виручає. І настільки це ми спочатку були взагалі в легкому шокі, що таке взагалі существує. І на самом деле це дуже велика допомога. І це все вкусно. І сидиш і чувствуєшся чоловіком, грубо говоря, тому що ми зараз живемо, да, в різних умовах. Тут эти наши тарелочки красивые, вот это все, в общем-то. И вкусно все очень. Очень вкусно. Ну, реально очень вкусно. Мы живем в Ужгороде, но мы белорусские переселенцы-беженцы. Вот, с 20-го года я политический блогер, осторожно, вирус. И по политике уехал из Беларуси. 1 вересня ресторан перереформували і розпочали безкоштовно годувати вимушених переселенців. Найбільша кількість людей, яку ми харчували, це було 170 осіб за один прийом їжі. Зараз ми харчуємо десь 25-30 осіб. Це фактично залишилися ті, хто залишився в Нижньому селищі більш-менш на постійній основі, і ті, хто не може собі зараз дозволити харчуватися власними силами. Тобто або, наприклад, в будинку, який вони знімають, немає кухні, або немає фінансової можливості дозволити собі закупляти всі необхідні продукти для повноцінного харчування. Розпочали благодійну діяльність, використовуючи власні запаси їжі. А потім нам вже, коли почався рух іноземців сюди, в Україну, то через знайомі організації, громадські організації, ми отримували багато гуманітарної допомоги. Частину з неї ми залишили тут для харчування переселенців, а іншу частину передавали далі на схід, в місця, де це було більш потрібно. Серед працівників ресторану наразі працює троє осіб. Також на роботу найняли переселенку з Харкова. З 12 до 13 в ресторані обід, а з 18 до 19 – вечеря. В обід завжди входить суп, основна страва, якась м'ясна страва до основної, до гарніру, салат, компот, хліб. І на вечерю йде основна страва, вона може бути або з м'ясом, або молочна, салат, десерт і компот. Забезпечувати харчові потреби вимушених переселенців закладу також допомагають небайдужі благодійники.